Я думаю, що сьогодні, завтра цих двох днів вистачить для того, щоб розглянути всі правки, які були подані згідно регламенту. І ми тоді вже будемо приймати остаточне рішення. Дуже багато залежить від того, які правки будуть прийняті, а які ні. В Народному фронті ми вчора на фракції дуже обговорювали цей законопроект і дійшли висновку, що нам нема сенсу міняти свою позицію. Ми вимагали його включення в порядок денний в минулому році, розгляду в цьому році. І, власне, ми залишаємось на своїй позиції. Єдине, що нас турбує, щоб голова комітету складом комітету визначився щодо остаточної версії, виніс її до сесійної зали. І ми тоді вже будемо приймати остаточне рішення, тому що ми вважаємо, що ті правки, які подавали депутати Народного фронту, вони значно вдосконалюють баланс цього законопроекту. І тоді ми будемо, звісно ж, голосувати.